Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, літаємо, чи долітуємо, не літаємо. Деколан від ЛНД. Саморобна бочечка офігенна, хлопці самі зробили, дешево, практично, витратна частина мінімальна. Так що, якщо треба, можемо бочечку вам зробити і продати. Так що... З оприскувача і прекрасно функціонує. Так що, колеги, отака історія. Ну, зараз десь глянемо, де там дрон аж летить. Бо сьогодні вже згубили його трохи. Зараз. Скажи, як ти оце сьогодні розбив наш дрон, а? Скажи, як ти його? Неудачно сів. Хто він чи ти? Ну, я йому поміг неудачно сісти. Як ви тільки почали тут чи закінчили? Ну, воно ось от краю, виходить, 15, ну, 16 гектарів вже ми зробили. О, господи, да. Це печальна історія. О, гляй, як гарно. А он і літає. Працюємо на износ. Летим, летим, летим. Дамо. Додому. Додому. До хати. Українські аграрії вже на сьогодні фініта ля комедія. І все, хлопці, що бахать, як цілий день відпрацювали. Та ще таке падіння сьогодні. А що? Скіло посійте за фіачу, скільки? 4 пари. 4 пари, 10 тисяч. Це дуже все просто. Як хто хоче в такий бізнес іти, знаєте, не все так просто і красиво, як вам розповідають. Лопасті у вас повинні бути, їх дуже повинно бути багато. Ну, а ми продовжуємо свій нелегкий таку працю. Дай Боже, вам успіху також.